У квітні Україна згадує 29-ту річницю Чорнобильської катастрофи. Соціальний захист ліквідаторів аварії та осіб, які постраждали від неї, і досі залишається проблемним питанням. Зокрема, зміни внесені до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Він набув чинності з 1 січня 2015 року. Зокрема, виключено пункт щорічне безкоштовне забезпечення чорнобильців санаторно-курортними путівками. Загалом пільги для різних категорій постраждалих відрізняються. Чорнобильці скаржаться на неналежне їх забезпечення. Соціальний захист регламентовано законом України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Незважаючи на те, що закон прийнятий давно, але деякі положення його не дії. Кожен уряд по-своєму там скасовував, там збираючи на економічні мотиви, але справа в тому, що ці закони, навіть які прийняті, які мають діяти, на місцях не діють, навіть в нашій Тернопільській області. От, наприклад, законом передбачено надання пільг за компенсацію комунальних послуг і за продукти харчування. Вимагають таких додаткових справок, довідок. Дай довідку, що ти маєш довідку. Що ліквідатор має посвідчення, що він ліквідатор, це вже його статус його є. А в деяких районних управліннях підлеглих департаменту вимагають, дай ще довідку. Самі видали посвідчення і тут же вимагають довідку.